першого разу вимовила. Серйозно, я б так не випендрилася. Ще такого я в нього тільки не куштувала. Я, мабуть, нічого не розумію в цьому світі, у світі літератури і читачів. Ладно. Вітаю, пані та панове, і, мабуть, настав час розповісти вам про мої книжкові покупки за травень. Усього книжок виявилося 15 куплених екземплярів, і, мабуть, в мене вже кінчається місце на стелажі, і скоро доведеться компанію складати Стівену Кінгу з цієї сторони, заставляти мій стелаж. Тож, давайте я вам покажу, на що я витрачалася минулого місяця. І давайте почнемо, мабуть, з найестетичнішого, як на мене, видавництва України. Це видавництво «Старого Лева». Я у нього у травні придбала 5 книг, але у цій категорії покажу вам поки що лише 4. І, мабуть, стосовно кожної з них я буду казати щось на кшталт того, я не знаю, про що ця книга, але, сподіваюсь, ви мене все одно зрозумієте. Давайте маленький дисклеймер. Я не люблю купувати книги за анотаціями, я більш люблю купувати книги за відгуками людей, яким я довіряю. Тобто мене більше цікавлять стосовно книг не те, про що буде, а те, як буде сприйматися та відчуватися ця книга, що вона мені принесе у якомусь розумовому або емоціональному сенсі. Тому я можу не знати, про що ця книга, але я можу знати, якою вона буде за емоціональним забарвленням. Перша книга – це книга «Не кажіть, що в нас нічого немає» Мадлен Тієн. І що я знаю про цю книгу, так те, що вона емоційно дуже-дуже буде важкою. Це, по-перше, що я знаю, сімейна сага, по-друге, вона пов'язана дуже щільно з китайською, наскільки я правильно пам'ятаю, культурою. Те, що ми будемо дуже щільно спостерігати за головними героями, нам підказує в досить великий обсяг цієї книги. І, по-друге, що мене зацікавило, це те, що зазираючи у зміст, ми бачимо, що закінчується книга не епілогом, а кодою. А якщо я правильно пам'ятаю з моїх кількох років у музичній школі, кода – це щось на кшталт кульмінації, об'єднаної з фіналом. Тобто це не кульмінація, після якої послідує дуже спокійне таке завершення, яке розставляє все по своїм місцях, але це буде якимось вибухом в кінці, який залишить більше емоцій, ніж висновків. Далі книга, про яку я мріяла роками, але не скажу вам, чому я не купила її раніше. Це «Вгору сходами, що ведуть униз» Белл Кауфман. Що мене найбільше привабило у цій книзі, так це саме тематика, яка піднімається у цій книзі. Мова у книзі піде про вчительку, яка, влаштовуючись на роботу у школу та навчаючи учнів, зіштовхується з такою кількістю безсенсової просто бюрократії та несправедливості, що, наскільки я знаю, вирішує, що далі так продовжуватися не може, та вирішує щось із цим робити. І що я ще знаю про цю книгу, так це те, що вона, якщо зазирнути усередину, написана більш в епістолярному жанрі. І мене, як максималіста, який доки ще не виріс, і, я сподіваюся, ніколи не виросте у цьому сенсі, дуже цікавлять теми протистояння системі, що, я сподіваюся, все ж таки знайти на сторінках цієї книги. У минулих книжкових покупках я вам розповідала, що в мене є категорія авторів, у яких я хочу читати не окремий твір, а з якими я хочу знайомитися саме як з письменниками. Саме таким є для мене Салман Ружді і його «Золотий дім». І цю книгу я придбала, мабуть, саме тому, що побачила у видавництва «Лева» саме її. А зазирнувши в анотацію, щоб трішечки більше знати, що ж все-таки чекає, щоб хоч щось бути в змозі розповісти вам, я зрозуміла, що, по-перше, це буде якийсь
великий колодязь алюзій на античну міфологію. І, по-друге, це буде історія сучасного, більш-менш сучасного Нью-Йорку, коли до президентської посади заступав Барак Обама. Ну, типа. Не дивлячись на те, що, наскільки я знаю, Салман Рушді – це письменник з Ближнього Сходу. І остання книга – це перша книга циклу, яку я взяла, тому що усі читають, і, мабуть, я хочу бути трішки в темі хоча б чогось того, що усі читають. Це до музики Кетіля Бьорнстада. З першого разу вимовила. І єдине, мабуть, що я знаю про цю книгу, це те, що її написав норвезький письменник, та те, що мова в ній піде про композитора фортепіанних творів. Але я чула, що книга максимально глибока за емоційною складовою, максимально глибоко відкриває нам світ головного героя, і для мене це, мабуть, ну, завжди дуже цікаво. Переходячи до остросюжетних творів, давайте почнемо з книги, яку я тільки сьогодні вже дочитала. Це історія Лізі Стівена Кінга. У своїх літніх планах я вже розповідала, що купила цю книгу, тому що хотіла читати її, а потім одразу почати дивитися серіал. Підсумком до чого хочу зняти вам детальне відео з окремим оглядом на цю книгу і окремим оглядом на серіал. Чи варто його дивитися, чи сподобався він мені. Серіал поки що дивитися не почала, але сподіваюся, з цієї ідеї щось вийде. Книга розповідає історію Лізі. Нескладно здогадатися, у якої 2 роки тому помер її чоловік, дуже відомий письменник, і протягом усієї книги вона повертається до своїх спогадів про дуже непросте життя свого чоловіка, про життя зі своїм чоловіком, і розбирається з якимись проблемами, які постають на її шляху навіть після його смерті. Далі книга, яку я не наважувалася купувати теж вже кілька років, це «Янголи та демони» Дена Брауна. У Дена Брауна я вже читала «Код да Вінчі», і я не залишилась в великому захваті від цієї книги, тому що її детективна складова, складова стилю автора здалася мені дуже посередньою, але мені ну дуже сподобалася складова релігіозна. Я у минулому відео вже відмічала, що дуже люблю релігію у будь-яких проявах культури, тому, мабуть, я вирішила все ж таки продовжувати знайомство з Деном Брауном, але не чекаю від цієї книги, ну, мабуть, зовсім нічого. Не дивлячись на те, що Ден Браун один з найбільш популярних письменників сучасності, наскільки я знаю, хоч я хоч бити не розумію, чому. Тому що, наскільки я знаю, люблять його Код да Вінчі за дуже детальні описи архітектурні, історичні, і в той же самий час люди незадовільні собором Паризької Богоматері Гюго, де цього набагато більше і красивіше. Я, мабуть, нічого не розумію в цьому світі, в світі літератури і читачів. Ладно. Культова книга і культовий знятий по ній фільм – це «Мовчання ягнят» Томаса Гарріса. Я вже казала, що я з тієї когорти людей, яка спочатку полюбляє читати, а потім дивитися екранізацію. Дуже мені останнім часом хочеться подивитися екранізацію, сподіваюсь, тобі також. А останнім часом дуже мене цікавить творчість Ентоні Гопкінса, який виконує одну з головних ролей у цьому у екранізації цієї книги, тому вирішила, що потрібно якомога скоріш прочитати, щоб нарешті подивитися фільм. Хоча, наскільки я знаю, це цілий цикл про Ганнібала Лектора, а про останні частини навіть не знаю, чи буду за них братися. Подивимось, як в мене складеться з першою.
У категорії продовження знайомства з авторами у мене два автори, з якими знайомство в мене дуже неспокійне. По-перше, це Джек Лондон і його «Зелений змій» або «Алкогольні спогади». Знову ж таки, у своїх минулих книжкових покупках я розповідала, що обожнюю книги, про у яких згадується про наркоманію чи алкогольну залежність, тож цю книгу не могла не придбати просто через її назву. З Джеком Лондоном у нас досить важкі стосунки, чого я в нього тільки не читала, яких жанрів я в нього тільки не читала, але так і не зрозуміла, як я ставлюся саме до творчості автора. От одним реченням я точно своє ставлення описати не можу, тому взяла його, наскільки я знаю, автобіографічний твір. Ще такого я в нього тільки не куштувала. Подивимось, як у нас складеться з ним. І книга, яку ви, мабуть, вже бачили у попередньому відео, це «Кульбабове вино» Рея Бредбері. На той випадок, якщо минуле відео ви пропустили, то, по-перше, я дуже раджу вам все ж таки його подивитись. А по-друге, якщо ви хочете прямо зараз дізнатися, це книга про літні канікули та літнє проводження часу 12-річного хлопчика Дугласа Сполдінга. А також збірка історій усіх мешканців маленького містечка, у якому Дуглас мешкає. І сьогодні немає в мене окремої категорії для наукової фантастики. Я трішки узагальнила категорію для своїх улюблених жанрів, тому що тут в мене знаходиться також «Голий ланч» Вільяма Бероуза. І так як ця книга не має жодного стосунку до наукової фантастики, але все ж відноситься до теми, яка дуже мене цікавить, про яку я вже згадувала там з Джеком Лондоном, я називала це у прочитаному контркультурною літературою, зараз згадала ще формулювання альтернативної літератури. І як мені ще трішки підказує анотація, це література про покоління бітників, тобто той самий секс, наркотики і рок-н-рол, тільки без рок-н-ролу і з подвійним сексом. І щоб я вам тут зараз нічого не вигадувала, я дуже правильне формулювання знайшла в анотації. «Голий ланч» Вільяма Бероуза – це схоже на нічний кошмар, провокативне плетиво безпідставного насильства, непристойних гомоеротичних фантазій, чорного гумору та мовних вибриків, народжених схибленою логікою, зрозумілою лише героям цього блискуче обурливого морально-літературного експерименту. Серйозно, я б так не випендрилася. І, наскільки я знаю, по цій книзі навіть було декілька судових тяжб, відносно того, що її хотіли заборонити у Америці. Як після цього не спокуситися просто. І повертаючись до наукової фантастики, показую вам ще одну збірку з Лемового п'ятикнижжя, де знайшлись Едем, Солярис, Повернення із зірок та Непереможний. Я вже була знайома з Солярисом, для мене це було, власне, перше знайомство зі Станіславом Лемом, яке не було зовсім вдалим у мовному плані, хоча по своїм сенсам, за своєю моралью він дуже мені сподобався, тому, до чого я все це веду, дуже буду рада його перечитати. І його «Едем», звичайно, це, мабуть, після «Соляріса» найвідоміший твір Станіслава Лема, наскільки я знаю, теж про зіштовхування землян з позаземним розумом, з позаземною цивілізацією, а також знаю про «Повернення із зірок». Щось знаю, просто, що саме не знаю. Навіть в цьому жанрі в мене знайшовся один графічний роман, який, наскільки я знаю, є також космооперою. Це сага, про яку я скільки чула, яку не наважувала купувати, поки була у Криму. І коли побачила, що вона зараз досить успішно виходить українською, зрозуміла, що це мій шанс познайомитися із цим твором. І як просто не взяти у руки графічного роману, який починається отакою сценою.
та сама загублена книга від видавництва «Старого Лева» потрапила до категорії нон-фікшн, тому що це Моне, це книга про Моне. В мене з цієї серії вже є книга про Рене Магрітта, про художника, який, мабуть, якщо обирати з усіх, є моїм найулюбленішим. Але я знайшла також ще одну цікаву для себе особистість. Окрім того, що у цих книг просто неймовірне прекрасне оформлення, мені подобається, як в них подається інформація, тобто по мінімуму води і по максимуму дійсно важливих фактів. Окрім цього, мені дійсно подобаються роботи Моне тим, що вони не стільки про щось, скільки, от мені сподобалося, як написано на оберті, я б хотів малювати так, як співає птах. Тобто ти не стільки дивишся на картину і намагаєшся зрозуміти, про що вона, скільки ти дивишся на картину і відчуваєш якісь миттєві враження, відчуваєш якийсь миттєвий запах, миттєві відчуття на кшталт подиху вітру чи чогось такого ж, на що, як мені здається, і була спрямована робота усіх художників-імпресіоністів. Ще один нонфікшн – це найкращий рік в історії кіно, як 1999 змінив усе. І давайте так, я може і не ведусь на обкладинки, але я можу все ж таки повестись на назву, тому що фраза «Зоряні війни» мене автоматично змушує, ну добре, може не купувати, але точно звертати увагу на якісь книги. Добре, не тільки книги. З фільмів, які указані на обкладинці, я дивилася поки що тільки половину, ще один чи два хочу подивитися, але це далеко-далеко не все, не всі фільми, тобто, які будуть згадані у цій книзі. І, мабуть, це моя перша книга саме про кінематограф, і мені не хотілося брати щось загальне, тому що мені хочеться вірити, що в загальному сенсі якомусь я знаю вже досить, мені хотілося щось більш конкретне, і тому мій погляд впав вже кілька, мабуть, років тому саме на це видання. І я не могла цю книгу не віднести до окремої категорії, тому що це настільки раптова і дуже приємна знахідка – це «Жауме Кабре» і «Моє каяття». Це теж книга з розряду тих, на які я зазиралася вже, мабуть, роками, а руки все не доходили в мене її купити, і я гадки просто не мала, що вона є українською. А я, коли собі до подорожі до Луцька з минулого відео шукала книгу, ми зайшли просто у Львові на центральній площі у фізичний магазин, і я побачила це. Це книга видання, зараз я знайду. Книга була видана у 2017 році, її в інтернет-магазинах взагалі вже не знайти, і це, ну, я просто не могла її не схопити і не придбати собі. Я, знову ж таки, не можу сказати конкретно, про що ця книга, але з відгуків, які я на неї чула, я зрозуміла, що це максимально моя історія. Це історія дорослішання хлопця, головного героя, наскільки я знаю, який одночасно з тим, як дорослішає, робить дуже велику кількість якихось важливих для себе висновків з того, що він бачить, з того, що він переживає. І, наскільки я знаю, книга також написана не дуже звичною оповідальною мовою, що також завжди мене у творах приваблює. Цього разу це все. Діліться у коментарях, якщо ви читали щось з книжок, які я вам сьогодні показувала. А також пишіть, що найбільш цікавого ви придбали у травні собі. Дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Дякую, друзі, за перегляд. Усім до побачення! Колись я навчусь нормально розмовляти українською. Якого? І що я про неї знаю, це про неї знаю, це
після «Кульбабове вино» – це наступна складна фраза на цей день. Я знаю про цю книгу, це... Якусь херню сказала Іриді. Так, я це не підніму вдруге.